Сен-Бернар. Цю собаку ви, мабуть, вже бачили в мультфільмах або фільмах. Цей пес вражає своїми розмірами і голосом. На перший погляд він здається погрозливим і страшним. Але насправді це добрі, доволі спокійні та врівноважені тварини. Сен-Бернари – віддані й дуже слухняні собаки. Вони люблять людей, а з дітьми поводяться дуже дбайливо і акуратно. Є один недолік, з яким важко впоратися. Сен-Бернари не дуже полюбляють маленьких собак. Тварин цієї породи в давні роки використовували як рятувальників. Одного з найвідоміших сен-бернарів звали Баррі. Він за 20 років врятував 40 людей. Сьогодні ж сен-бернарів використовують як охоронців або супровідника.